Тільки-но підлаштувалися під відключення світла, опинилися ще й без газу. Жителям Шевченківського району, що мешкають за адресою Авраменко, 22, вже понад тиждень, як вимкнули газопостачання без пояснення причини, розповідає жителька будинку Наталія Бессонова. Запорожжя газ на неоднократне обращення не дають конкретного відповіді, в чому проблема, що мішає підключити нам газ. Мешканці обурені. Така ситуація у 4 під'їздах. Наталія каже, за газ боргів немає. Втім, за що нині сплачує гроші, не розуміє. Треба було перекрити крани. Ми їх перекрили отут. От зараз він закритий. І я відкрила комфортку, нема звуку. Кран тут, газу немає. Нема шуму, тобто немає газу. Відсутнє газопостачання і в квартирі Анастасії Кривонос. Немає. Анастасія каже, аби нагодувати дитину, доводиться користуватися електропіччю з однією конфоркою. Я не представляю, скільки нам за світ накрутить тепер. Ну, мультиварка ще в помощь, електрочайник. Варимо суп 2-3 години або більше, щоб дитині було рідке поїсти. Собака, які теж потрібно зварити їсти, це теж все час. А одночасно не вімкнеш плиту і мультиварку, то ще дуже велике напруження. І жінка неодноразово зверталася до відповідних служб. Втім, запевняє, кожна переадресовує від однієї інстанції до іншої. Дзвонили на «Укргаз», вони перекидували на наш «Запоріжгаз» і казали, що у вас заміна лічильників спочатку, потім у вас утічка якась газу була. І це кожен день. Дзвонила на «Мрію», сказали, це не наша парафія, звертатись в «Газ», в «Горгаз». Я перезвонила менеджеру нашому «Мрії», вона спочатку брала слухавку, тепер менеджер «Мрії» наша взагалі не бере слухавки. За словами прес-секретарки «Запоріжгазу» Наталії Гринь, причиною відсутності газопостачання є встановлення індивідуальних лічильників. Після завершення всіх процедур ми плануємо запустити декілька стояків. Також є відключеними стояки, де після виконання всіх необхідних робіт є падіння тиску газу при контрольному опресуванні. В таких випадках українське законодавство забороняє пуск газу на стояк без доступу до кожної квартири. Після встановлення лічильників, контрольного опресування та доступу до квартир, де є падіння тиску газу, розподіл блакитного палива буде відновлено. Кореспонденти Суспільного також звернулися і до Сергія Козленка, директора управлінської компанії «Віра», яка обслуговує будинок. За словами чоловіка, газопостачання відновлять у найближчі дні всім мешканцям будинку, крім одного стояка в останньому під'їзді. Адже наразі зв'язатися із мешканцем квартири, де потрібно замінити лічильник, неможливо. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.